Ми зараз доєднаємо Дмитра Марунича, він співголова фонду енергетичних стратегій, і про Північний потік поговоримо. Пане Дмитре, я вітаю вас в етері четвертого. Так, доброго дня. В нас такі лунають думки сьогодні в етері, і гості, які в студії, що дуже важко зупинити, або й пан Корольчук говорив, що вже неможливо зупинити Північний потік-2. Ви як вважаєте? Ну, дивіться, його побудовано, заповнено технологічним газом і буде сертифіковано протягом найближчих місяців. Тому він буде працювати в будь-якому разі. Питання лише в тому, за якою моделлю буде сертифіковано, а від того залежить обсяг використання потужності. Чи це буде повна потужність, чи половина потужності. Чому досі говорять про ці санкції проти Північного потоку-2? Франція заявила буквально сьогодні про те, що так їхній головний дипломат заявив, що якщо Росія буде робити ось так, отримає санкції проти Північного потоку-2. Якщо де-факто він вже так технічним газом заповнений, то які санкції тоді можуть стосуватися? Ну, чесно скажу, дивіться, санкції єдині, які можуть бути застосовані, це заборона купувати газ, який транспортовано для європейських компаній. Про це говорив багато в Штатах, і от навіть там були такі пропозиції. Не знаю, стосовно Франції. Франція взагалі, чесно кажучи, в цьому, як то кажуть, в цій грі, вона жодним чином ніяк не задіяна. Вона не є країною, яка отримує газ звідти. Вона фактично не брала участі в будівництві. І це лише там питання якоїсь там взаємодії з Німеччиною. Так розумію, французам було вигідно чи не вигідно щось заявляти. А для Штатів це, звичайно, гра проти Росії. Це зрозуміло, як дві чи два. Вони також не мають жодного прямого відношення до Північного потоку-2, але намагання тиснути Путіна на Кремль, на Росію, змушує окремих американських політиків піднімати питання про санкції. Дуже дякую. Але тут треба чітко... Дуже дякую, чітко... пане. Давайте чітко. Да, завершіть думку, будь ласка. Ну, тут чітко треба розуміти одну просту річ. Якщо ті санкції, про які говорилося, запровадити, то це буде остаточне розвалення взаємодії між Штатами і Німеччиною. І тому це дуже, дуже складний крок, і мені здається, навряд чи на нього хтось піде. Зрозуміло, почули. Дуже дякую, що доєдналися. Дякую, пане Дмитро Марунич, співголова фонду енергетичних стратегій. І ось тут про